Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – Євразія – найбільший материк. Як ми вже знаємо, на нашій планеті Земля є 6 материків. Це Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія та Антарктида. Євразія – найбільший материк. Він займає понад третину всієї суші Землі. На території Євразії розташована наша держава – Україна. Євразія займає площу близько 53,4 мільйонів квадратних кілометрів. Євразія цілком розташовується в північній півкулі. Її ділять умовно на дві частини – Європу та Азію. Найближче до Євразії розташовані Африка і Північна Америка. Від інших материків Євразію відділяють значні простори океанів. Величезний материк омивається водами всіх 4 океанів. На півночі – Північний Льодовитий, на півдні – Індійський, на заході – Атлантичний, а на сході – Тихий. На материку Євразія переважають рівнини. Найбільші за площею рівнини – це Східноєвропейська і Західносибірська. Східноєвропейська рівнина охоплює велику площу Європи. Найбільше гірських масивів в Азії. Євразія – єдиний материк, де гірські вершини сягають вище 7000 метрів. На її території розташована найвища гірська система земної кулі – Гімалаї. Найвища точка земної кулі над рівнем моря – це гора Еверест. Або, як ще її називають, Джомолунгма. Її висота – 8848 метрів. Євразія багата на річки та озера. Найдовша річка материка – Янцзи. Тут розташоване і найглибше озеро світу – Байкал. Його глибина – 1642 метри. А також найменше море – Мармурове. Та наймілкіше море – Азовське. Тут же знаходиться і найбільший півострів світу – Аравійський. А також найбільше за площею озеро – Каспійське, хоч воно і має назву Каспійське море. Євразія – єдиний материк, розташований у всіх природних зонах – від арктичних пустель до тропічних лісів. Найбільшу територію за площею займає помірний пояс, оскільки саме в цих ділянках землі материк найбільше витягнутий із заходу на схід. Північні райони материка отримують менше сонячного світла і тепла, ніж південні. Там переважають низькі температури повітря впродовж року, дуже суворі зими і холодне літо. Опадів випадає небагато. На півдні тепло впродовж року і випадає багато опадів. Гори перешкоджають проникненню холодних і сухих північних вітрів на південь і є бар'єром на шляху теплих і вологих вітрів, які дмуть з півдня. Температура повітря змінюється із заходу і сходу материка до центральних районів. Чим ближче до центру, тим літо стає теплішим, а зима – холоднішою. Чим далі від океанів, тим опадів випадає менше. На материку є майже всі рослини й ґрунти, що існують на землі. Таке різноманіття пов'язане з великою протяжністю материка з півночі на південь і з заходу на схід. На материку Євразія протікає найбільше великих річок, які несуть свої води до всіх 4 океанів. У моря Північного Льодовитого океану впадають великі річки Азії – Об, Єнісей, Лена. Зимою вони надовго замерзають. До Атлантичного океану несуть свої води річки Європи
Багато з них взимку також замерзають. Найбільші річки Європи – це Волга, Дунай і Дніпро. Дунай бере початок у горах і впадає в Чорне море. Дніпро – найбільша річка України, яка також впадає в Чорне море. Волга несе свої води до Каспійського моря. Річки, які впадають у Тихий океан, беруть початок, як правило, у високих горах. Найбільші серед них – річки Хуанхе і Янцзи. Річка Хуанхе в перекладі означає «жовта ріка». Її води жовтого кольору, тому що річка тече через гірську породу лес, яка має жовтий колір. Впадає Хуанхе в Жовте море. Янцзи – найдовша річка Євразії. Вона бере початок на схилах Тибету. Річки, що несуть свої води до Індійського океану, не замерзають. Найбільші серед них – Інд, Ганг, Тигр, Євфрат. Ганг – священна річка в Індії. Бере початок в Гімалаях. На материку Євразія проживає 2/3 населення земної кулі. Це близько 5 мільярдів людей. Євразія – найбільш заселений материк Землі. На величезній території материка населення розміщено нерівномірно. Найбільш заселені території материка розташовані там, де поєднуються сприятливі погодні умови і родючі ґрунти. Це дозволяє людям займатися вирощуванням культурних рослин, розведенням свійських тварин. Найбільш заселеними є не лише південь і схід Азії, а й майже вся Європа. Проте є на материку майже безлюдні райони. Це пустеля Гобі, гори Тибет, Аравійський півострів, також малозаселеним є північ материка. Євразія – це материк, який має давню історію. Вважають, що перші держави на нашій планеті виникли саме тут. Це Вавилон, стародавня Індія, стародавній Китай, стародавня Греція, стародавній Рим. На материку розміщуються 93 незалежні держави. Найбільша за територією – це Росія, столиця Москва. На другому місці – Китай, столиця Пекін. На третьому – Індія, столиця Делі. Азіатські країни Індія і Китай – найбільші країни за чисельністю населення. У кожній з них проживає понад 1 мільярд осіб. Найбільшою за площею країною Європи є Україна, столиця Київ. Найбільшою за населенням країною Європи є Німеччина, столиця Берлін. Територія Євразії багата на поклади корисних копалин, кам'яного вугілля, нафти, природного газу, солей, залізних руд, будівельних матеріалів, золота. Іранське нагір'я відоме найбагатшими запасами сірки. На півострові Індостан, острові Шрі-Ланка є родовища алмазів, різних дорогоцінних каменів. У багатьох місцях Євразії є родовище різноманітних будівельних матеріалів – мармуру, граніту тощо. Отже, Євразія – найбільший материк Землі, де розрізняють дві частини світу – Європу та Азію. На цьому материку розташована наша держава Україна. Євразія – єдиний материк, який омивається водами 4 океанів. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!